Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цереграцька. Ми продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТR. Наступні півгодини ми будемо говорити про суд присяжних в Україні, про його стан сьогодні та про можливі перспективи розвитку і видозмінення. Говорити ми будемо з Тетяною Ющенко, експертом програми реформування правоохоронної та судової системи Українського інституту майбутнього. За декілька хвилин вона з'явиться у нас у студії, але спершу я пропоную подивитися сюжет про події, які трапилися раніше в цей день, 24 листопада. Прошу, сюжет. День пам'яті жертв Голодоморів – щорічний національний пам'ятний день в Україні, що припадає на 4-ту суботу листопада. Понад 20 країн визнали голод в Україні 32-33 років геноцидом української нації. Однак це питання досі викликає запеклі дискусії серед істориків та політиків. Завтра о 16-й годині буде оголошена загальнонаціональна хвилина мовчання, після чого по всій Україні відбудеться акція «Запали свічку», в рамках якої всі охочі понесуть свічки до пам'ятників жертвам. У цей день 2004 року Центральна виборча комісія України оприлюднила офіційні результати виборів президента України. Переможцем було визнано Віктора Януковича. Результати виборів були оскаржені Віктором Ющенко та його прихильниками з багатьма міжнародними спостерігачами. Вони стверджували, що вибори сфальсифіковані. 1969 року договір про непоширення ядерної зброї був ратифікований у Сполучених Штатах та СРСР. Президент Сполучених Штатів Річард Ніксон підписав відповідний законопроект. Також договір був ратифікований президією Верховної Ради СРСР. 4 держави – Індія, Ізраїль, Пакистан, Судан – ніколи не підписували договір. 24 листопада 1934 року помер Грушевський Михайло Сергійович, український історик, громадський та політичний діяч, голова Центральної Ради Української Народної Республіки. 24 листопада 1991 року помер Фредді Мерк'юрі, британський музикант, лідер, клавішник та вокаліст англійського рок-гурту Queen. У 2008 році Мерк'юрі посів 18-те місце в списку 100 найвидатніших співаків усіх часів за версією американського журналу Rolling Stone. Про цей день в історії ми щойно подивилися сюжет, а ми чекаємо на Тетяну Ющенко, експерта програми реформування правоохоронної та судової системи Українського інституту майбутнього, з якою ми будемо говорити про те, чи буде суд присяжних в Україні, чи він є зараз, власне, і перспективи його розвитку. Але доки ми чекаємо, подивимося сюжет про міжнародні події у світі. Турецька влада видала ордери на 99 підозрюваних у зв'язках з Фетхуллахом Гюленом, якого Анкара звинувачує в організації невдалого путчу в липні минулого року. Повідомляється, що 78 із них вже затримали. Внаслідок підриву терориста-смертника в адміністративному центрі афганської провінції Нангархар-Чолалабаді загинуло щонайменше 8 осіб. Про це повідомляє Reuters із посиланням на афганських чиновників. У міському госпіталі підтвердили кількість жертв, додавши, що внаслідок атаки ще 15 осіб отримали поранення. Глави МЗС Куби і КНДР заявляють, що рішуче відхиляють односторонні та довільні списки і позначення, установлені урядом Сполучених Штатів, які служать основою для здійснення примусових заходів, що суперечать міжнародному праву. Як повідомлялось 20 листопада, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив про повторне внесення Північної Кореї до списку держав-спонсорів тероризму, що означає запровадження проти цієї країни особливого режиму обмежень і додаткових санкцій. Військова коаліція арабських держав на чолі з Саудівською Аравією погодилася на подальше послаблення блокади Ємену, введеної у відповідь на запуск повстанцями-хуситами ракети по Ер-Ріаду. За оцінками правозахисних організацій, більш як 20 мільйонів жителів Ємену терміново потребують допомоги. Близько 7 мільйонів осіб перебувають на межі голоду.
Здравствуйте, меня зовут Аркадий Бабченко, и я не знаю, кто я. У меня не осталось ни страны, ни родины, ни дома, ни имущества. Я теперь беженец, политэмигрант, национал-предатель, пятая колонна и человек без определенного места жительства. И, откровенно говоря, мне глубоко плевать. Мое бывшее великодуховное скрепное отечество я воспринимаю теперь только лишь как источник тем для своих фельетонов и статей, а также для моих еженедельных эфиров на телеканале АТР. Меня зовут Гульнара Бекирова. Свою первую статью по истории крымских татар я написала и опубликовала 32 года назад. Моя первая историческая передача на телеканале АТР вышла 9 лет назад. И с тех пор я не расставалась с вами, моими зрителями. За эти годы многое изменилось в нашей с вами жизни и в жизни телеканала АТР. Но разве для настоящей любви расстояние – это помеха? Телеканал АТР дает мне возможность познакомить с нашей трагической историей миллионы людей. Поэтому я здесь. Привет, меня зовут Севгиль Мусаева. Я выросла в Крыму и там же начинала свою работу журналистом. Еще в школе публиковалась в крымской прессе. Затем я поступила в Киевский университет, работала в известных украинских изданиях, а в Крым ездила только в гости к родителям. Все изменила аннексия. Моя семья вынуждена была переехать на материк. Сама я, к сожалению, уже 3,5 года не была на полуострове. Поэтому я здесь, на телеканале АТР. Для меня это связь с родным домом и возможность донести правду о происходящем в стране и в мире своим землякам. Програма «Саба» продовжує ефір телеканалу АТР. Мене звати Єлизавета Цереграцька. Я вже готова вітати нашу гостю у студії. Це Тетяна Ющенко, експерт програми реформування правоохоронної та судової систем Українського інституту майбутнього. Доброго ранку, пані Тетяно. Доброго ранку, Україна. Ми анонсували те, що будемо говорити про суд присяжних в Україні. Він передбачений Конституцією України, Кримінальним кодексом, Законом України про судоустрій та статус суддів. Але от станом на сьогодні, в якому стані перебуває суд присяжних, чи дійсно реально він є? Ви знаєте, тема суду присяжних, вона дійсно дуже зараз актуалізується в нашому суспільстві через те, що фактично громадяни звикли брати участь в судовому засіданні в якості людей, які фактично з транспарантами стоять під судом. Це не зовсім правильно. Правильно залучення громадськості до участі в процесі здійснення правосуддя саме в якості суддів присяжних. І цей механізм, він спочатку був дійсно закріплений на рівні Конституції і зараз знайшов свої відображення практично в двох процесуальних кодексах, в кримінально-процесуальному і в цивільному процесуальному. З початку цього року, з березня місяця, справи, деякі категорії справ цивільних також слухаються судом в складі суддів професійних і суду присяжних. Потрібно сказати, що в Україні дуже довго розмірковували над тим, яким чином запровадити цей інститут і в якому вигляді, тому що світ нам пропонує декілька моделей. Можна було запровадити суд присяжних як так званий суд факту. Тобто, присяжні засідателі повинні просто сказати, людина винна або не винна, не вдаючись до оцінки обставин справи. Можна було звести це до, по суті, суду права, щоб присяжні на рівні з фактично діючими професійними суддями вершили правосуддя. І така модель якраз була обрана на той час українськими парламентарями. Зараз кримінальні справи, в яких передбачено підсудному довічне позбавлення волі за його клопотання, можуть розглядатися колегією суддів в складі суду присяжних. Це два професійних судді,
і 3 присяжних. А цивільні справи в категоріях про усиновлення або про визнання особи недієздатною можуть розглядатися колегіями в складі одного професійного судді і 2 суддів присяжних. Тому є такий механізм, і мені здається, що потрібно його використовувати. Ми зараз можемо констатувати, що фактично за 5 років дії нового кримінально-процесуального закону цей суд не працює, присяжних саме. Судді постійно, по суті, в якості вихователів в дитячому садочку збирають присяжних, вони, громадяни, не розуміють своєї ролі в цьому процесі. І коли, наприклад, такі от є ситуації, суддя головуючий стає в кінці засідання і каже, суд видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення чи постановлення вироку, судді присяжні уходять разом з іншими громадянами замість того, щоб іти з суддею в нарадчу кімнату. Це говорить про що? Про те, що фактично у нас є велика проблема відсутності саме навчання присяжних. І Чернігів – це перше місто в всій Україні, де фактично завдяки ініціативі звичайних громадян, депутатського корпусу Чернігівської, Новозаводської районній місті Чернігової ради було здійснено навчання присяжних. Жодне інше місто цього не робило. І мені здається, потрібно зараз однозначно піднімати питання на загальнонаціональному рівні. Якщо ми хочемо бачити дієвий суд присяжних, ми повинні навчати громадян, щоб вони розуміли, як себе поводити в процесі і розуміли свою роль взагалі в цьому процесі. Уточнюю юридичний момент. Відповідальність присяжні несуть так само, як несе її суддя? Взагалі є, регламентується відповідальність присяжних? Ні, відповідальності присяжної жодної не несуть, навіть якщо вони не з'являються. У нас є стаття 185 з позначкою 3 Кодексу про адміністративні правопорушення, яка дозволяє притягувати за неповагу до суду, але судді не використовують цієї статті. А щодо постановлення вироку, то як і судді, так і присяжні, у нас не передбачено законом відповідальності, якщо буде скасовано вирок. Тільки в тому випадку, і цю відповідальність несуть тільки судді, якщо це буде завідомо неправосудний вирок. Але це потрібно довести, що він був неправосудним. А присяжні взагалі ніякої відповідальності не несуть. Наскільки це правильно? Чи є взагалі сенс встановити цю відповідальність? Є сенс встановити відповідальність. Більш того, є сенс просто-напросто зізнатися собі в тому, що обрана, змішана модель, як суду факту, так і суду права, вона себе не виправдовує, і її потрібно змінювати докорінно. Повністю модернізувати інститут суду присяжних. Не потрібно відмовлятися від цього інституту, тому що він для нас є дуже природнім. З часів Київської Русі були владні мужі, це теж були авторитетні люди, які разом з суддею вершили правосуддя. В козацьку добу так само долучалися. Потім була велика судова реформа 1864 року, яка також дозволяла розгляд справ і цивільних, і кримінальних судом присяжних. І в нас є величезна історія. І тільки радянський час було замінено суд присяжних народними засідателями. І зараз фактично та модель, яка діє, це ті самі радянські народні засідателі, але названі присяжними. І це неправильно. В чому їх відмінність у тих народних засідателів і того здобутку, який ми несемо в цей день, і між справжніми присяжними? Народні засідателі, вони по суті були просто, як вам сказати, вони були присутні громадяни, але насправді ніколи вони не висловлювали свою точку зору, вони були залежно повністю від точки зору судді. І це просто був елемент присутності громадськості, так званої, на засіданнях. Якщо говорити про нинішній суд присяжних, суддя присяжний має точно такі самі повноваження, як в судовому процесі, як і суддя, там за винятком декількох. Так? Він може з дозволу головуючого задавати питання. Цього ніхто не знає. Тобто судді присяжні тихенько сидять, вони не знають, як взагалі поводитися в засіданні. Він може розглядати клопотання на рівні з головуючим суддею. І ви знаєте, це був би дієвий механізм, якби ми змінили все-таки і подивилися в сторону англосаксонської правової системи і не зобов'язували присяжних виписувати вирок. Тому що в нині діючому законодавстві, фактично кримінальному процесуальному, воно виписано таким чином, що присяжні, які, наприклад, заголосували суддів, а таке ж можливо, тому що в нас 3 присяжних і 2 судді, то вони начебто повинні самі скласти вирок, а суддя зобов'язаний надати їм допомогу в цьому.
Тому це теж велике питання. По-перше, рівень цієї допомоги, якщо суддя не згоден, так, з цим рішенням. По-друге, ну, такі, скажімо, речі, як судове рішення, писати без підготовки і просто з допомогою, це теж нереально. Тобто ми розуміємо, що ці вироки будуть писати просто судді. Виходячи з реалій наших, от наразі в нас лишається 3 хвилини, з реалій судової системи в Україні, наскільки, які можуть бути ефективні кроки для того, аби створити дійсно дієвий суд присяжних? Однозначно потрібно прийняти так само на загальнодержавному рівні стратегію по модернізації суду присяжних, інституту судів присяжних, і включити її до всієї реформи правосуддя, тому що в нас цей сектор випав, по суті. Ми реформуємо цю систему, а якось про присяжних ми забули, як про інститут. І якщо ми хочемо підвищити рівень довіри до судової влади, то це потрібно робити якраз шляхом впровадження і роз'яснювальних програм, навчальних програм. Це дуже важливо. І популяризувати. Присяжними мають стати авторитетні люди, і їм має довіряти громада. І якщо буде якесь рішення винесено судом, то з присяжного буде громадою потім запитуватися, а чому ти виніс таке рішення? Ти був в складі суду? Чому? Як ти думаєш? І це нормально. Це підзвітність перед громадою безпосередньо громадян. І тоді ми будемо мати суд народної довіри. Стосовно освіти, про яку ви зазначили, те, що от у Чернігові, наприклад, провели таку освіту з суду присяжних, що можна зробити для усієї України? Можливо, це треба запровадити на якихось загальних засадах? Так, ми вчора на круглому столі в Українському інституті майбутнього був професійний круглий стіл з учасниками органів місцевого самоврядування, судової адміністрації, суддями різних рівнів, від верховного до місцевих суддів, народних депутатів. Ми в такому великому колі це все обсудили і прийшли до думки, що потрібно однозначно зараз впроваджувати механізм загальнодержавного навчання. І, можливо, навіть в школі, так само в курс права, впроваджувати саме навчання, щоб і діти з самого маленького розуміли свою роль в процесі. Якщо навіть не будучи адвокатами чи прокурорами, чи, власне, маючи якісь, беручи участь в процесі в іншому статусі, щоб вони могли в якості суддів присяжних бути потім в подальшому, коли їм буде 35 років. Це абсолютно вірно стосовно освіти у школі і навіть у вишах, тому що я, як людина, яка закінчила юридичний виш, я маю юридичну освіту, хочу сказати, що досі навіть серед студентів і випускників така побутова думка, те, що суд присяжних – це швидше такий собі аналог того образу, який ми бачимо в американських фільмах, що нам показують. І це жахливо, тому що дійсно з освітою у нас в цьому плані велике прогалини. Я вам дуже дякую, пані Тетяно. Тетяна Ющенко, експерт програм реформування правоохоронної та судової системи Українського інституту майбутнього. Говорила з нами на тему суду присяжних і його перспектив в Україні. Ми перервемося на декілька хвилин. Ескендер Меметов у інформаційному випуску новин «Заман» розповість про останні новини, після чого ми повернемося в студію, будемо говорити про День пам'яті жертв Голодомору. Дочекайтеся.